Ай, як мені погано. Ой, це ж треба було так захворіти. Все тіло ломить. Ой, аж прям чихати хочеться. На все. От для кого я це все роблю, а? Льошик, снідай скоріше, бо ми запізнимось. Шашко, ти не бачив мої палички апельсинові? Ой. А що ти розлігся? Наче зараз не сьома ранку, а сьома вечора. На роботу не треба? Вікусь, я захворів. Дуже сильно захворів. О, ну все. Мене 37,1. Прощавай, Віка. Ой, як погано. Ой. А що це? Начебто не ранок суботи, він тут лежить, помирає. А у нього аж 37,1. О, зрозуміло. Прощавай. Так і напишемо. Був люблячий чоловік, рукожоп і нездара. Так, ми ще побачимо, хто кому що напише. Ще раз таке скажеш, і це буде твій останній кашель. Льошка! Синку, ходь до тата. О. Тобі чаю зробити? Пиво лікувального. Ага. Так, не чіпай дитину, синку, іди. Збирайся. Зараз. Що? Давай, сам сходи. Ох, ви жорстокі люди. Ой, нема у вас серця геть. Ага, давай і мені зроби. Що? Бацила ходяча. Що, золоте правило Овчаренка? Втіло, встало, місце пропало. Так, у нас таке родинне правило. А нема у вас правила жити в себе, а не в гостях. Віка, це мій диван. Лікувальний. Який? Лікувальний. Тобто ти завжди хворієш? Цілодобово? Ні. А лікувальне ліжко тобі не підходить? Ні, там немає лікувального телевізора. Він мене лікує своїми теплими промінями. А хочеш, я тебе окропом з чайника зігрію? Що? Чого це вона? Ну на що це? Ладно, піду сама собі чаю зроблю. От ти бачила, яка нагла, а? Живе у нас всього тут декілька днів, а таке враження, що вже цілий рік. От побачиш, Віка, одного ранку ми з тобою прокинемось там, за дверима, на килимку, разом із дідом. Віка, виганять її треба. Сашко, по-перше, я не можу вигнати, тому що вона моя сестра. А по-друге, я сама її боюсь. Ну, тоді я зараз піду до її творця. Ні-ні, не чіпай тата. Він її ще більше боїться. Тим паче, він тільки що вийшов з лікарні, і йому твоєї зарази не треба. Льошик, давай скоріше! Я навіть знаю, як він там лікується. Давай, давай, давай! Оп! Ну! Ну! Зрейки ми! За здоров'я! До дна! До дна! Ох, зараз би до нього. Льоша, давай скоріше, запізнимось. Бувай. О, ні, ще заразиш мене. Треба палець вимити. Може, і справді до Петровича піти. Його методами полікуватися. Піди, піди. Що? Золоте правило. Тіло встало, місце пропало. Давай, зараз тебе зігрію. Ти що зробила? Віка, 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 вона мене зварила! Вже не віриться мені, зможу вижити чи ні? Якщо хтось не хоче заразитися такою страшною хворобою, йому негайно потрібно на карантин. В іншу кімнату. А ні. Краще в іншу квартиру. Або ні. Краще в інше місто. Так, слухай ти, фабрика бацил. За мене можеш не переживати. Як кажуть, зараза до зарази не липне. Хоча ти, Бережок, виняток. А ти не боїшся, що цей вірус вражає мозок?
Ну тобі точно нема чого переживати, бо нема що вражати. Нарешті можу спокійно подивитися телевізор. Нарешті виписався з тієї лікарні. Як казав мій старшина, в гостях добре, а дома краще. Тому що можна без штанів ходити. Я дуже радий. Тому що мені тут доводилося зі своїм зображенням пити. А воно п'є більш, ніж я. Давай, діду, за нашу міцну дружбу. Ні, ні. Вип'ємо за твоє одужання. Ні, за дружбу. За одужання. За дружбу. Петрович, якщо ми будемо сперечатися, наша дружба вже не буде такою міцною. Тому... Доброго дня! Тут проживає Овчаренко Микола Петрович. Так точно. Розслабтеся. Знаю, що тут. А тепер напружтесь. Тому що я тут через генерал-майоршу Овчаренко Галину Федорівну. За Гальку і вип'ємо. За Галюсика. Стояти. Краще вам не чокатись. Ну, хоч телевізор можна нормально подивитися. Та що таке? Батарейки у мене в лівчику. І не раджу їх доставати руку від кушу. Ти б менше їла, а то воно диван вже тріщить. Шо? Послухай мене, Бережок. Що? Нам з тобою ще довго жити. А ні, не так. Ще дуже, дуже довго жити разом. І якщо ти хочеш, щоб це дуже довго було щасливо і радісно, я тобі не рекомендую зі мною сваритися. Зрозумів? Дай сюди. Ледь серіали за тебе не пропустила. Мене це вже дістало. Це мій дім, мій диван, мій телевізор, мій пульт, мої батарейки. Я тут хазяїн. Я вибачаюся. Боже, як я вибачаюся. О. Приляжте, я тебе ж зараз зігрію. Лягай. І цей, і плед мені мій принеси. Мій хороший, рідненький. Зустрічай, дупу переможця. Давай, давай, повзи. Шаурма, рука жопа. Ну, сволота. Я те дістану. Сусіди! Сусіди! Немає нікого. Ну, в принципі, я й не до вас. Здорово, братан, дай 5. А, як ти тут?
О, котлетки! Hello, котлетки! Come to papa! Ти що тут забув, котлетожорець? І тобі доброго дня, руда воїтельниця. Я взагалі-то тут сусід. Мені дозволяють в цей холодильник ходити. Це було раніше, а тепер я тут шериф. А значить, котлети теж мої. Я ці котлети їв, їм і буду їсти. Пішов звідси, а то я зараз з тебе котлету зроблю. Та тут хто ще з кого зробить котлету? Не чіпися! Та не тривай, та мене... Не чіпися, сказали! Гарного дня! І тобі теж не хворать. Саня, загарчик, бомба. Хоч сюди. Саня, я і у себе вдома можу зробити пс-пс. Та я тут ховаюся. Від кого? Від цієї рудої мавпи? Хто там трендить? Саня? Її тут нема? Що відбувається? Оця руда мавпа, як ти кажеш, вона мені погрожує. Вона? Так. Тобі? Саня, це твоя хата, твої джунглі. Ти тут король, лев, а леви не ховаються в туалетах. Може, тому що в джунглях немає туалетів? Вона повинна ховатися від тебе. Ти давай їй нагадай, що ти взагалі її міг не пустити. Там стояла б собі в під'їзді, ото вона слюні б розпустила, ото... А, Сашенька, пусти, будь ласка, хоча б на килимочок. Саня, я тобі, хочеш? Що? Вона що, стоїть за мною? Мама. Наступний! Супер. От і що тепер робити? Ну, по-перше, прикласти лід. Капець, ну все ж було нормально. Я ховався в туалеті, як лев. А тепер мене викинули сюди, як кошеня. Нічого, нічого. Ми щось придумаємо, що з нею робити. Це вже справа принципа. Блін, хватка, як у Федорівни. Нічого, пішли. Галина Федорівна? Мені наказала. О, ну, Валера, ти придурок. Петровичу, я взагалі-то при виконанні не розмовляти зі мною так. Вибачте. Ну, ви придурок, Валерію Михайловичу. Ми тут собі таке надумали. Ну. Галина Федорівна мені наказала простежити, щоб ви після лікарні ні-ні, так би мовити, ні краплі в рот. Ні сантиметра закусі. Ах, ти ж га! Продався! Що вона тобі за це пообіцяла? І це мені пити не можна. Ви що там, Валера, наркокартель накрили? Перепрошую, замріявся. Як казав мій старшина, не вір ментам і бабам. А де докази про Галюсіка? І ви що, ментів передивилися чи пса? Зараз будуть вам докази. Коля, якщо я дізнаюся, що ти п'єш, ти знаєш, що я з тобою зроблю? Галюсику, квіточка моя, я ні-ні. Та розслабтеся, це просто запис. Але я усе й розповім. Тому повільно опустили склянки на стіл. Ага. А мені ніхто нічого не забороняв.
Ну. Ну ми ж на двох скидалися, а? А нічого, я тебе наздожену. Так, Петровичу, а не руш. А, ви що, знову до лікарні захотіли? А на мене в армії ширші дула наставляли. Mm. Петровичу, не доводьте до гріха руки. А не вистрілиш. Кишка тонка. Стояти! Товстіша за вашу, Петрович. Я сказав руки. Нормально в мене кишка, як у всіх. Руки, я сказав! Я придумав. Давай її отруємо. Стаття 115 Карного кодексу. Від 10 до 15 років. З балкону скинемо. Стаття 115 Карного кодексу. Від 10 до 15 років. Втопимо. Стаття 115 Карного кодексу. Від 10 до 15, я пам'ятаю. Фу! Слухай! А давай її підкинемо наркотики і викличемо ментів, а? Стаття 308 Карного кодексу. Від 7 до 12. А звідки ти це знаєш? Підсів на програму «Надзвичайні новини». Прикольна програма. Ага. А там не казали в програмі, що з такими, як вона, робити? Ні. Але коли я хотів позбутися якоїсь баби, ну, доянки, я в квартирі змінював замки. Блін, це ж крута ідея! Давай змінимо замки, заваримо двері, і нехай вона там сконає з голоду. Якщо не хочеш попасти до надзвичайних новин, то краще спочатку її виманити з квартири, а вже потім міняти замки. А, так а як її виманити? Це треба від дивану до дверей доріжку з котлет зробити. У мене є кращий план. Дивись, ми одягаємо маски, чорний одяг. Вибиваємо двері в твоїй хаті, залітаємо, кидаємо димовуху і такі всім стояти, ну, обличчям до підлоги. Вона лякається і валить з хати. І все. Ми міняємо замок. Як тобі такий план, а? Круто. Ну. Слухай, тільки давай не будемо двері вибивати. Мене Віка потім вб'є. Жаль, це мій улюблений момент. Ну, які ж ідеальні в серіалах сімейні стосунки. От би такі в реальному житті. Боже, ну, що та притрушена дзвонить, сеструля. Де Вікуся? Юль, ти не зайнята? Зайнята, я прибираю. На дивані? Бо я чую, як він скрипить. Слухай, то бережок лежить на дивані, а я пилососю. Юля, у нас пилосос зламався місяць тому. Мені терміново потрібна твоя допомога. А я зроблю тобі безкоштовно манікюр. А коли ти мені його за гроші робила? А якщо ти не допоможеш, то я буду робити його тільки за гроші. Добре, добре. Виїжджаю. Давай. Юль, я чую, як ти лежиш. Господи, що не виключила? Їду! Ти вбив мого друга! Дякую. Дякую, друже. До чого тут ти? Я тебе не так довго знаю. А ось з цим другом ми ж 50 років вже нерозлучні. Ми ж з ним душа в душу, горлянко в горлянку. Отак, Валерчик, ти вбив дідову душу. І всі мої плани на вечір. До речі, про кулю. Мені треба про неї звітувати.
Склом я ще не закусував. Що ж, Єгор? А у Янки були інші панчохи? Ну там, чорні, наприклад. Бо ми з тобою як ММДЕЦ. Ну що, прикольно. Навіть клікухи не треба придумувати. Ти жовтий, я червоний. Ну що, жовтий? Ти готовий? Готовий, червоний. Давай на три. Один. Два. Ідіоти! А ну чекайте. Так. О, боже, як гарно. Зараз Яні і Віті скажу, які ви збоченці. Дай сюди. Ну, план спрацював. Треба тільки замінити замок і все. Погнали грабувати магазин замків. Та ну нафіг воно треба. У мене є дома один. Я для Янки беріг, але вроді не треба. Це ментівське беззаконня. Мало мене не вбив, ще й стіну мені розколупав. Так, Петровичу, а ну не лайтеся. А то я зараз Галині Федорівні як подзвоню. От не треба мене лякати, я вляканий вже. Так, Коля, ти що, зовсім страх втратив? Так це ж... Це ж запис. Сонечко моє, Галюсик, мій дорогенький, іди в дупу! Ти ж мені нічого не зробиш. Що ти сказав, падло вусате? Куди ти мене послав? Я приїду, я тобі руки повідриваю і до твого поганого рота запхну. Я тобі око знаєш, на що натягну? Я відірву тобі так, твій... Галина Федорівна, я передзвоню. У мене все під контролем. Валерчик, це була остання краплина. У мене теж. Тепер ти мій ворог назавжди. А де ставить? А, зрозуміло. Чуєш, давай тільки пошвиденько манікюр мені зроби. Зараз я віддихаюсь. Чуєш, зроби погостріше, а то є одна людинка, хазяїна включила. Хто? Та ти його не знаєш. Лох один. Ну ти майстер своєї справи. В тебе так все виходить. Я в порівнянні з тобою просто лох. Ну, Саня, не наговорю на себе. Ну диви, замка так зробив. У мене просто було до Яни багато замків. Да, тримай. Ну і вишенька на торті. А на що ти це зробив? Ну, щоб коли ми будемо сидіти у тебе з віскаріком і кайфувати, щоб вона нас не не зазвонювала. Я розумію, але нам тоді доведеться просто кайфувати, бо віскарик весь вона вижрала. Саня, ну ти в натурі лох. Ну як так? Ну... Добре, хоч у мене є. Саня, обирай, чим ми будемо святкувати, ось цим чи цим? Я обираю обидві. Тихо, тихо. Ти чуєш? Що? Якийсь гуркіт. Та то в мене в животі. Зараз все буде нормально. Ні-ні-ні. Тихо. У мене, знаєш, який слух? Я ж те, що жив. У мене слух, як кажана. Та то, мабуть, або дід п'яний впав, або... Та все, у мене один варіант. А, ну, мабуть. Та ні, я піду подивлюсь. Та почекай! У мене ж є камера прихована в коридорі. На, дивися. Ого! Що? Оце Янка так може? Ні-ні-ні, то не то. То ми з Янкою тестували систему. О, ось воно, дивись.
Дивись, ломиться. Важко потрапити до хати, да? А ти вмієш читати по губах? Та я і без цього бачу, що тут фрази знайомі. Не тобі, не. Не тобі. Ну, мій план спрацював? Так. Але почекай. Що? Я зараз повинен бути там. Звідки? Так що робити? Слухай, так, а давай ти зараз дзвони ментам і скажи, що тебе хочуть вбити. Прямо зараз ломляться тобі в хату. І все, її скрутять. Мінімум 15 діб, вона в квартирі не з'явиться. Круто, ну ти геній. А? Гаразд, гаразд. Буду. Ой, Бережок. Чесне слово, я наче ваш сімейний дільничий. Після того, що ти зробив, тепер ти ворог всієї нашої сім'ї. Тепер у нас з тобою вендета. Петрович, ну досить вже. Влаштували тут козоностру. Так, поки мене не буде, пити заборонено. Діду, ти за старшого. А чого я? Тому що ти і так найстарший. А, логічно. А старшому можна? Ні. Ні в якому разі жодної краплини. А, хай йде. Що ж ми? Без алкоголю не посидимо. Ми ж розумні люди. Почитаємо. Кросворди порозгадуємо. У міста зіграємо. Ось Анапа. А ну-ка. Ах ти, діду. Все конфіскую. Останні навіть менти не відбирають. Відкривай, тварюка ти така. Я тобі той градусник засуну так, що в тебе температура впаде до нуля. Богиня, ви як янгол, який впав з небес. Що тобі треба, дупа в мундирі? Мадам, ви порушуєте спокій. Прошу заспокоїтись, бо я вас заарештую. Дупу свою заарештуй, я тут живу! Я знаю, хто тут живе. І це явно не ви. Так як тебе звати? Валера. Послухай мене, Валера. Значить, зараз береш свої кайданки і язика і прикуй собі до дупи. Зрозумів? Дякую. Але ви самі напросилися. Ну, зараз буде. Вперше в житті вболіваю за ментів. Ну, давай за наших. Так, зараз буде такий бойовик. Блін, мені здається, я чув хруст кісток. Блін, я його реально чув. Треба рятувати. Я тобі сказала. Тихо, це дорогий віскар. Блін, я із-за тебе падлюка ніготь зламала. А це був новий манікюр. Срака тобі. Тихо, тихо, відпустіть! Тихо. Відпустіть! Напали на беззахисну жінку! А ну! Не заважайте роботі поліції! Я вже майже затримав цю
грабіжницю і вбивцю. Я вибачаюся, це не грабіжниця і не вбивця. Це гірше. Це сестра моєї дружини, свояшка-сверблячка. Тобто ви дочка Миколи Петровича і Галини Федорівни? Так. А, ну так, так. Я міг це по захвату здогадатись. Вилита Федорівна. Вибачайте, західний виклик, а це вам компенсація. Це мій віскі. Конфіскую, як речовий доказ. Ну що, сподіваюсь, до скорої зустрічі. Тільки якщо це ваша родичка, на що ви мені на неї наводку давали? Це наша сімейна справа. А, розумію. Коза ностра. Ти кого козою обізвав, а? Ану, йди сюди. Як це ви зараз? Так, все, я звалюю. Саня, ми ж замок поміняли. Так це ти, Бережок, на мене цього мента нацькував? Я все поясню. Ну все, тобі кабзда. Ти не міг, ну... Пляшчиночку в інше місце якесь заховати. Я вже ховав від твоєї Галі у інше місце. А ти потім її пити погребував. Миколу Петровичу, я прийшов вибачитись. Визнаю свою провину. Виправлюсь, загладжу на льох. Це, я так розумію, вибачення. Діду, ти тут до чого? Микола Петровичу, це вам. А дірку в стіні я зараз же сам заштукатурю. А хочете, нові шпалери поклеїмо, а? Як казав мій старшина, чим добріший поліцай, тим довше будеш сидіти. Ні в якому разі, Микола Петровичу. Просто після 10 хвилин внизу моє життя перемінилося. Судячи по обличчю, ти там під комбайн втрапив. Микола Петровичу, то був найкрасивіший комбайн у світі. Враження, що закохався в мене. Ні, в такому випадку мені військар. Не потрібен. Мені потрібен. У моєму віці за віскі раз закрию глаз. Так, діду. Так, секундочку. Що? З'явилася потреба мене Галюсику ждати, так? Ану. Точно закохався. Головне, щоб до весілля не дійшло. 37,2. О, навіть більше, ніж у мене. Ой! Що ж ви робите? Прикольно я собі диван відвоював. О, так тобі і треба. Мовчи вже, бацила Миколаївська. Ой, так тобі і треба. Ох, болячка бородата. А, заразив нас ідіот. Нічого, нічого. Скоро Віка прийде, ліки принесе. Мої ліки ти менту віддав. Де ту руду носить, а? Чомусь ключ не підходить. Так. Ай, телефон розрядився. Саша, Юля! Пішли до дідуся. Пішли. Співчуваю, мамо. Тато тебе кинув. Чого це? Ну, дядя Єгор завжди так робить, коли жінок кидає, замки міняє. Це я його зараз як кину через балкон.
Саша! Відчиняй двері, чуєш? Саша!